Всім слава ламі, з вами знову Олег, і ми сьогодні продовжуємо грати в Outlast 2. Ну що ж, поїхали. На цьому ми закінчились. Що, на цьому ми закінчили, то звідси продовжуємо. Бистро! Тяни! Бистро! Лізь! Найс. А дальше что? О. Ля. Ох ты ё. Fucking Christ. Ох. Ну цай. Фонарь. Найс. Я думаю, тут людина. Та замахав. Що воно в мене хоче? Fuck was that? Що? Там треба попасти. Ну, лізь. Книжка. Щось там лежить. Там сюди не по сюжету походу. Якщо по сюжету, то буде обідно. Ой, блядь, наш я сюди пішов. Бля, это по сюжету похоже. Чи не? Бля, это походу по сюжету. Да, это по сюжету. Ну ладно. Church. Церковь? No, no. It's some kind of heretic temple. Ля. Який. Ля. Батарейка. А! Что надо пройти? Ай, мені таке такого не подобалось. Чи що свічка горить? Це вже хтось тут був недавно. No.
М. That has to be the chapel. Ай, Боже. Куди нам там спускатися, то? Капець. Ну? О. Щось не хотілося приготувати. The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn. Ти тупий? Церкви, там до того 100% хтось має бути, хто знає, куди нам треба йти. 100%. Я не знаю, чи він добрий. І ти предлагаєш мені сюди йти. Клас. Логічно. Я б сюди теж би пішов. То що? Що ви тут робите, люди? Знову та музика. Я замахали. Цю тупою музикою. Ну він же живе. Ай, пересрадочку. Листочку. Читайте на паузі там. Я це завжди читати не буду. Писати собі на паузу і читайте такі моменти. Так. Тут ще день буває, ні? О, клас. Чик. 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 Нам, походу, все-таки на другий поверх, ось там. Вікно, напевно. А, ні, от, тупий. Блін, закрит. Такое вікно. А тут маєш, о. А ну, якщо відкрити вікно, то я б вилимати його просто-напросто. Треба шкаф, то ще тут. А що там не відкриті? Класні вулиці, я вам скажу. Кожен мріє про таке. That might be an elevator. It's up there, isn't it? Нужно запустить генератор. Понятно. Ну да, ну да. Пошел я нахер. Мне сюда треба йти. Йоп! Ты навіщо с ножиком стоишь? Not
прятаться. Клас. Я мрію, завжди мрію. Ховатися в підвалі від людей з ножиком. Ти на що, ти вже тут, а? Ти ж там була. Ладно, я зря сюди пішов. Я думав, нормальні люди, чого ви так переживаєте? Думаю, вікно дивиться нормально. Ти заразу? Ти поняв? Вона мене заріже. Да, ну да, ну да. Ну да, ну да. Хороша гра. Чётко. Не, ну графон реально прикольный. Файний графон. Спрятаться. Від кого то ми тікати будемо? Від кого ми тут тікати будемо? Що ти за мною ходиш? Молодо. А він ще який? Тільки ж. Бистро! Де шкаф? Спрятаться. Ну, а щоб такі ігри ще проходити? Ну, ша сотка, я вийду, там чело стоїть. Ля, він тут. Ой, ля, він тут. Він в моїй кімнаті. Да, він тут. А я вже пішов. Все, він пішов. Може, там ходить. Хватало мені що інше. Залишився в домі. Ля! Оля. Клас. Ми ще сином будемо садити в ящику, да? Да? Ну, я його вроді не чую. Казалось, що він там. Crimson glory of revelation.
Rejoice. Revel in the ecstasy of the war. The sins of Zion bound up in all debts of God come due. Ну і от, треба пліншу щось проходити. Не сидіти на одному місці так довго. Ти хто? О, ти йо! Ти ж ти ще! Ох ти йо! Ти що, офігела? Ти що зовсім? Фух, блін. Ой, ля. Ой, ля. Йо. Твою мать. Та ти йо! Як ти мене зараз замітив? Прячся! Та ти йо! Бежи! Бежи як можеш! Тікай! Відкривай! Прячься! А хтось лежав. Та йо! Навіщо? That might be an elevator. Yeah. It's up there, isn't it? Son of a bitch! Because the hell God's got waiting on you, son of a motherfucker. Ти можеш тут лічитись? Не можеш. Ну так можеш. Фу, нікого нема. Вилазь. Давай вилазь. Як вилізти? Як вилізти? А от вейт. Странно, воно якось робиться. Нам сюди. Давай ще раз. А як? Ладно, ми на цьому, напевно, завершимо серію. З вас лайк, підписка. Всім пока.